Закарпатський гурт «Гудаки Village Band» почав працювати в 2001 році. За цей час склад артистів залишався незмінним. Гурт випустив у світ вже 5 альбомів, останній з яких з'явився зовсім нещодавно. Однак зайняв для написання найбільше часу. Випустили наш 5-й вже альбом під названням «Йо». Раніше ми писали один альбом за 3 дні, цей альбом ми писали за 3 роки. Зато, в кінці кінців, ми його звали «Йо». Гастролі гурту здебільшого спрямовані на Західну Європу. За словами очільника гурту, в цьому немає нічого дивного. Адже саме там вдається досягнути в першу чергу фінансових прибутків та більш широких організаційних можливостей. Чого, на жаль, не скажеш про Україну. Ми вирішили теж на себе робити немножко боль, тому що і вийти на українську публіку, що означає для нас в основному благотворительну роботу, тому що це абсолютно невигідно, це тяжело, тому що в основному звук не дають нормально, тому що взагалі умови не знають давати нормальні. Та незважаючи на це, гурт вирішив практично на волонтерських засадах виступати і в Україні, тим самим популяризуючи автентичну музику Карпат, зокрема і закарпатського Мара Моруша. Крім Ужгорода, в артистів заплановані концерти у декількох великих містах України.